Бандуротерапія – це поєднання класичного звучання бандури та андеграундної електронної музики. У Кам'янському запустили новий музичний проєкт – симбіоз народності та техно, аби підтримати українських бійців. Наразі запланований тестовий тур по області. Також у планах грати військовим на передовій. Із шанувальниками українського техно спілкувалася Анастасія Вільхова. Унікальність цього проєкту саме в тому, що такого проєкту просто в світі не існує. І ми хочемо поширювати українське на весь світ, тому взялись за цей проєкт. Поширити народний фольклор по-новому. Хлопці з Кам'янського вирішили це зробити за допомогою музики. У центрі уваги – бандура. Завжди мені імпонували ті звуки струн саме бандури. Не знаю, можливо, тому що я українець, і це істинно український інструмент. За струнно-щіпковим – Михайло. Він бандурист з Малку. Така історія, мабуть, кінематографічна, тому що мені було 4 роки, і моя дорога додому була через музичну школу. І я у мами завжди питав, як, що це таке, ну, коли ми туди підемо. Вона каже, музична школа, куди ми... Коли ми тоді підемо? І вона одного разу мене відбула, і був єдиний відчинений кабінет, це був кабінет мого викладача Осянікової Юлії Іванівни. І я туди потрапив, і все. І я з музичної школи не виходив вже 10 років. Потім Михайло ніс звучання бандури до людей в електричках та на вулицях, грав на міні-концертах. Та, як виявилось, українці мало знають про народний інструмент. Я нещодавно давав концерт у Дніпрі. І люди, я до залу питаю, ви колись зустрічалися з цим інструментом, ви там щось чули, і сидить 50 чоловік, і вони такі, ніхто, одна людина тільки сказала, що знає про бандуру. І я такий, я дуже здивувався. Так і вирішили спільно запустити новаторський проєкт бандуротерапії. Першу композицію створювали 3 студійні дні. Її назва «Тільки вперед». Вона нині звучить на радіостанціях України, а музиканти рухаються вперед та експериментують. Стиль різний, стилістика наших електронної музики, вона абсолютно різна. Ми починаємо грати від 110 ударів в минуту і розгоняємо в процесі сету до 125 ударів в минуту за хвилину. І в цьому є також такий певний драйв. Ми намагаємось то, якби... Почати зі спокійного і потім віддати драйв той людям, які є в нашій музиці. Драйв від бандури мають відчути й ті, хто стоїть на передній лінії захисту батьківщини. Тож музиканти, сподіваються, уже незабаром виступлять перед бійцями на передовій. Будуть різні напрямки, там, де буде перебувати біля, може бути, це вже окуповані території, які звільнили да, наші хлопці, це як Сумська область, а мабуть, це може бути Харківська область, Салатівка. Тож, Бахмут, звичайно, Бахмут, там наші хлопці. Є дуже багато містечок, яких ми не будемо казати, так, це буде маленька наша таємниця, але напрямків дуже багато і планів у нас дуже великі. Могутній український дух мають відчути в усьому світі, впевнені музиканти, тож планують тур з бандурою країнами Європи. Усі виручені кошти передадуть на потреби ЗСУ. Ми новатори та експериментатори. Анастасія Вільхова, Влад Петренко, Open News, телеканал «Відкритий».